Ну що ж, доброго ранку, друзі. Знову ми повернулися і традиційно у цій порі ми вже не самі. До нас завітали гості і з радістю представимо вам їх. Так, Любов Савицька, інструктор державної медицини катастроф, та Костянтин Блуха, учасник проекту, про який ми сьогодні будемо говорити. Називається він «Навчання ромських дітей та їхніх викладачів основам безпеки життєдіяльності». По-перше, доброго ранку. Доброго ранку. Ну і звичайно, нам би хотілося дізнатися, що це за проект, що він передбачає. Проєкт передбачає навчання, по-перше, дітей. По-перше, дітей, щоб діти могли зорієнтуватися в різних ситуаціях, надати допомогу собі або своїм, можливо, там літнім родичам. Ну, власне, самі про себе подбати в першу чергу, бо діти досить часто ходять, ну, неконтрольовані, попадають в різні ситуації, залишаються вдома самі і статися може всяке. Викладачів ми вчили тоді вже пізніше, ну, аби люди, які працюють з дітьми, могли подбати про них до приїзду швидкої допомоги або супроводжуючи їх там на екскурсію, на змагання, так само могли надати якісну швидку допомогу дитині. От яким чином це все проходило, в якому форматі? Тобто це чи це були якісь такі, не знаю, окремі приміщення? Чи, можливо, от якісь окремі дні, заходи, коли це все організовувалося? Перша частина проєкту у нас відбувалася на базі 4 шкіл. Це були 2 ужгородські школи, 13 та 14, Мукачева 14 і 7 школа міста Берегов. Угу. Тобто це такий загальнозакарпатський проєкт, можна сказати? Ну, от скільки ми могли вмістити, якби стільки ми охопили. Зараз ми вже плануємо більшу аудиторію. Угу. Ну, от основи безпеки життєдіяльності, тобто таке десь розтягнуте поняття, що це все передбачало. Тобто я бачила, що трошки так от так, ми поговорили поза ефіром, що це і орієнтування, і от взагалі це надання першої медичної допомоги. Що було ще, ну і як, власне, хто цьому вчив? Ну, ми вчили, я вчила зі своєю напарницею, мені допомагала моя напарниця, з якою ми багато працювали в загонах швидкого реагування в Києві, при масових заворушеннях і всяких різних надзвичайних ситуаціях. І у нас є практичні заняття по надаванню першої невідкладної допомоги, включаючи дорожньо-транспортні пригоди. І є лекційні заняття, де ми розказуємо, як поводитися там при стихійних лихах, надзвичайних ситуаціях побутового характеру, там пожежа може бути, витік газу, тобто стихійні лиха, повінь, урагани, щоб діти мали собі, ну, уяву, як, що робить, чим користуватися, що їм допоможе, кому, ну, кому дзвонити, куди бігти, що хватати, як рятувати себе і своє майно. Ну, ось це навчання у вас проходить саме безпосередньо в школі чи на відкритих місцевостях? І як, чи ви завозите з собою інвентар, берете, маєте всі прилади? Лекції ми зазвичай проводили замість виховної години в школах. Ну, тобто це був 7-й урок, або, ну, діти менша ланка, яка вчиться, то трохи раніше. Практичні заняття ми проводили переважно на дворі, бо в нас є мотузкова техніка. Ну, і це що для дітей було цікавіше? Ну, звичайно, як влаштовувати практика. Переправи? Ну, звичайно, практика. Ні, в нас були такі випадки, що ми в 7-й вечора не могли попросити їх уже піти. Уже батьки стояли в воротах, а вони все ж сиділи і ще хотіли більше. От я зрозуміла, що формат був такий, що от були команди, діти були поділені на команди, і там в форматі якихось змагань. Костянтин, я наскільки знаю, ви були капітаном своєї команди. Так. Трошечки нам розкажіть, будь ласка, про те, що ви робили, що входило у ваші обов'язки. Та як розказати, капітаном я був та. Командував. О, ну це ми любимо. Вам це сподобалось? Та сподобалось. От на що ви орієнтувались? Тобто було, скільки людей було у вас в підпорядкуванні, у вашій команді? Та вже не пам'ятаю скільки, бо то той рік було. До 10 десь? Десь так, більше було. Угу. От ви як капітан команди, що для вас було найскладніше? Тобто ви ж мали в першу чергу сам побачити от проблему, так, десь скерувати, роздати обов'язки. От як, з чого ви виходили? Тобто що було найскладніше? Чи десь докричатися, чи десь пояснити, чи от ця вся відповідальність все ж таки була на вас? Так, ну, знаєте, дуже тяжело було, що все як поняття не було. Дуже не було розуміння, не було, як сказати, як ми не були однієї команди, ми розтірялись, як вам сказати. Ну, це було тяжело дуже скласти обратно. І все ж таки ви вчилися, да. І навчилися згуртовуватися. Так. Головна, напевно, все ж таки мета – не розгубитися, так? От у цих таких всіх ситуаціях. От з цих всіх прикладів, які ви проходили, що для вас особисто було найскладніше? Чи от надавати медичну допомогу, чи орієнтуватися? От особисто ви. Та саме тяжеліше було, що
лізти на канаті. А, фізичне виховання. Так. Ну, нічого, я думаю, що у вас ще все попереду, і однозначно ви ще трошки підучитеся. Давайте повернемося до проєкту і поговоримо про те, що от дітей, так, ми зрозуміли, вчили. Що з батьками? Тобто, і з викладачами, я перепрошую. Тобто, наскільки було доцільно і ось такі навчання? Ну, звичайно, доцільно. По-перше, ми навчили по своєму, ну, по своїй програмі, після чого всі викладачі, які працюють, всі-всі-всі, включаючи прибиральниць і, ну, тобто всі люди, охоронець, які працює в школі, всі отримали сертифікати, базові навички надавання першої невідкладної допомоги. Плюс ми залишили після себе професійні парамедичні аптечки, великі, ну, в яких є такі, тобто люди собі не куплять самі, знаєте, є шийні комірці, яких немає в швидких, або він є один, і вони, ну, не завжди просто візьмуть його і використають, вони різного розміру все. Тобто для того, щоб, ну, особливо коли стосується падіння з висоти, наприклад, це важливо. Я вже не кажу про якісь такі речі, які у нас мають бути, але їх нема, там дефібрилятори чи щось таке, але елементарні, шийні комірці, ті самі жгути, чим поміряти тиск, це не завжди є в звичайній школі, так. Ну, власне, людина вдома не завжди це тримає, але ми цим всім забезпечили і в кінці кінців, якщо воно використається, то у людей вже хоча б є поняття, що там має бути, коли ти з дітьми, особливо в дорозі. Це і дуже класно. От мене ще дуже цікавить, чи це стосується навчання конкретної вікової категорії дітей, чи в загальному всіх діток, від найменших класів до найстарших. А ви знаєте, ми були приємно здивовані практичними навичками, ми займаємося зазвичай з 12 років. От, але були такі жваві діти, яких ми там, ну, не могли, от ми їх малі, але вони дуже просилися, і в кінці кінців у нас переможницею номінації найперспективніше Тивніша ромська рятувальниця Закарпаття, юна була дитина, якій було 11 років. Ой, класно. Вона виручала, це учениця 14-ї школи Ужгородської. Тобто ми зразу її пускали, не пускали, але вона довела, що вона... Тобто діти хотіли, проявляли ініціативу, вирвалися на навчання. Хотіла, і вона виручала свою команду. Вона була у нас і манекеном, ми на неї наклеювали всякі різні там імітації ушкоджень. От, але коли треба було йти рятувати, особливо хлопці, буває, розгублюються і або не вміють поміряти тиск, вона це все себе зривала, йшла, рятувала команду, і комісія зараховувала все одно ці бали на користь школи. От ви кажете про те, що там, наприклад, поміряти тиск, ви мали так свій інвентар, я так зрозуміла, що от, хтось допомагав, чи це організація? Ні, у нас є, ми ж працюємо з дітьми. У нас це є все обладнання, манекени, все те, що потрібно, ну, повністю одноразовий матеріал, включаючи там рукавички, плівки, клапани для штучного тигання. Тобто у нас це все є. По різних областях проводите ось таке навчання? Чи Закарпаття є першим? Чи ви вже давно цим займаєтесь? Ні, я давно цим займаюся. Я працюю в колоніях для неповнолітніх і в інтернатах для дітей з вадами слуху, і в релігійних недільних школах, в таборах. От. Але так масово, щоб по всій області, то Закарпаття є перше. От взагалі, наскільки важливо якісь такі заходи проводити? Тобто, я, чесно кажучи, не знаю, чи от в середньостатистичних школах інших нашого міста проводять щось подібне, тобто, чи зможе там дитина 12-13 років надати першу допомогу, і от взагалі, от чому взагалі вирішили провести, наприклад, для ромських дітей? Знаєте, я не завжди впевнена, я навчаю дорослих людей, і спортсменів, і... Але я не завжди впевнена, що доросла людина зможе це. Але користь вже є в тому, що якщо людина буде це знати, якщо вона не зможе зробити це сама, вона може комусь підказати. Так і справді, це дуже доцільно. А що в першу чергу? Ну, наприклад, от коли ви розпочинали якісь такі навчання, тобто на що орієнтувалися в першу чергу? Тобто чи дзвонити, чи от були якісь такі базові поради? Ну, якщо є компанія, ми вчимо розподіляти обов'язки. Хтось дзвонить, хтось мотає, хтось перевертає. Важливо не втрачати час. Якщо вже один, ти залишився з проблемою, ти там з бабусею або один вдома щось сталося, тоді тобі складніше, але ти мусиш запам'ятати той алгоритм дій. І, знаєте, воно забувається, але коли щось стається, воно згадується все одно. Тобто критична така стресова ситуація? Критична ситуація, вона мобілізує сили дитини і нерви, і він згадує. І я не знаю, Костя, чи комусь знадобилося, ну, дай Боже, щоб нікому не знадобилося, але все-таки... Ну, краще бути обізнаним. Елементарні речі, все одно, якісь порізи, можна впасти з велосипеда, знаєте, або дитина може стати сама свідком дорожньо-транспортної пригоди. Ну, тобто... Хай би були всі живі, здорові, але обізнані і готові, знаєте. Так, там... так. Коли ми, знаєте, вже знаємо, що робити, вже якось набагато легше свої сили мобілізувати. І от найголовніше, я так зрозуміла, не панікувати.
не панікувати. Ну, паніка, вона, знаєте, подвоює будь-яку небезпеку. Тобто панікуй, не панікуй, воно ж ні на що не вплине, але буде заважати тобі. Ну, я думаю, якщо вже буде знання, не буде підстав виникати паніці. Звичайно. От я б ще хотіла трошки поговорити про організацію ASAP Rescue. Що це за така організація? Тобто трошки більше нам розкажіть. Ну, від самого Майдану, власне, і всі 5 років 60% евакуації, яка відбувається, відбувається силами ASAP. Тобто я є частиною такої потужної організації. І ну, зараз вже багато членів організації на контракті в Збройних силах України. Зараз це вже державна медевакуація. От, але ми продовжуємо якби не тільки рятувати, допомагати там і цивільному населенню, ну і вчити тут, власне, в Києві і по всій країні. Я так зрозуміла, що є якісь стаціонарні пункти, чи все ж таки це просто люди, які цим всім займаються? Ну, стосовно локації в зоні бойових дій, там ну, всі знають, де вони. І які ділянки розподілені там між ким. От. А я працюю в Києві, я хочу там на телебачення, даю корисні поради, працюю там в школах і в інтернаті для нечуючих, працюю вже третій рік і маю плани тут, на Ужгородський інтернат, бо, власне, хочеться дуже відзначити, ну, Закарпатський інтернат для дітей з ватами слуху – це єдиний інтернат, який оснащений технічно так, як має бути. От єдиний на всю країну, тому… От, знаєте, от, тепер літо, наприклад, і я знаю точно, що от, чимало людей зіштовхуються, наприклад, з якимось запаморочінням. Чи можете кілька порад дати, от, наприклад, якщо бачимо, що на вулиці людина знепритомніла, і як взагалі розібратися, чи це сонячний удар, чи, можливо, якась інша така ну, надзвичайна ситуація, тобто, що алгоритм дій? Ну, тут важко. По-перше, треба дізнатися причину, чому людина втратила свідомість. І що би я хотіла особливо підліткам наголосити в жару? По-перше, треба снідати, це важливо. Тобі не падає глюкоза, тобі не стає душно в маршрутці. По-друге, я би радила людям все-таки не боятися протягу так, як вони його бояться, і не душити себе і своє серце, бо війна між тим закрити мені холодно, відкрити мені жарко триває, але треба думати головою. Не настільки страшний той потяг, як серцевий напад. Ну, протяг, як серцевий напад. По-перше. По-друге, перше, от я і дітей навчаю всіх, це перший твій друг – це холод. Холод, щось холодне з холодильника. Це стосується всього. Це стосується і забоїв, і вивихів, і серцевих нападів, і сонячних або теплових ударів. Бо сонячний удар, знаєте, він на відкритому сонці, а тепловий його можна легко схопити в закритому приміщенні, і на кухні, або в цеху працюють, а в машині. І я би хотіла нагадати ще всім, не залишайте дітей і домашніх тварин в машині. От ніколи не залишайте, виходьте, не залишайте їх там. І тут я по Закарпаттю бачу, звичайно, це ж таке ліричне відхилення, але все-таки люди напувають. У нас є така практика, напувайте тих собак, ну їм теж жарко. І не завжди їм може дати хтось поїсти, але вже в останню чергу думає про те, що тварина хоче пити. Їм так само важко, як і людям. Тобто не варто забувати про те, щоб снідати, і обов'язково водний баланс, снідати. Як для людей, угу. Так і для тварин. Ну і контролюйте вживання алкогольних напоїв, бо це проблема в жару. Ну, чесно кажучи, погоджуюся повністю, і дуже часто ми граємося десь зі своїм здоров'ям, а дарма. От, корисна порада, беріть на озброєння, ви зрозуміли. Найголовніше не панікувати, розібратися в ситуації, якось з'ясовувати, що трапилося з людиною. Якщо ви стали от свідком якоїсь такої надзвичайної події на вулиці, не губіться. Швидка допомога, це в першу чергу викликаємо. Ну і, власне, дбаємо і про себе, і про інших людей. Ми сьогодні мали дуже цікавих гостей, говорили про проект, який реалізовують на Закарпатті, про навчання ромських дітей та їхніх викладачів основам безпеки життєдіяльності. Нагадаємо, в гостях в нас була Любов Савицька, інструктор державної медицини катастроф, Костянтин, власне, учасник проєкту. Я думаю, що провели дуже цікаву розмову. Вони нас замотивували і вас замотивували на навчання. І дуже дякуємо вам. Дякуємо, що до нас завітали. Я сподіваюся, не в останнє. Чекаємо вас в гості і обов'язково приходьте ще ділитися своїми здібностями, своїми навиками. І от чекаємо з нетерпінням. Друзі, ми прощаємося з гостями, але не прощаємося з вами.